в даному випадку дивлюся, наприклад, на поляків. Я в даному контексті дивлюся, наприклад, на постійно говорять про Сингапур. Польща до нас ближче, то я про неї трошки більше скажу через хвилинку. Сингапур є затиснений між двома ворогами. Ну, націями, які, країнами, які ставляться до нього дуже вороже. Тобто Малайзія, 25 мільйонів людей зараз. Індонезія, 250 мільйонів людей. Сингапур зараз, ну, в районі 5 мільйонів людей, це місто. І маючи цю постійну небезпеку, вони вибудували армію, вони вибудували повітряні сили, хоча там це острівець. Ось, я думаю, що, напевно, загальна площа Сингапуру, напевно, не є більше, ніж загальна площа Тернополя. Ось, і тим не менше, аеропорт, військово-повітряні сили, винищувачі там, і так далі. А Ізраїль, відомо, в якому є середовище, і, відповідно, як це згуртувало їх. Польща, оце в них відчувалося, і в нас цього не відчувалося. Вони всі останні 20 років говорили, що це унікальний шанс, який нам треба використати, бо такого ніколи не було, і вони кажуть, такого може і більше і не буде. Що раптом східні наші спільні сусіди, такі свої проблеми були, і зараз цей час закінчився, поляки це не